9 років. Його батьки – робітники, а він вирішив займатися наукою. Вчиться в аспірантурі одного з луганських вишів, але паралельно підробляє вночі. Послухати, про що говорять люди, і підтримати мітингувальників хлопець приходить на кілька годин після роботи. Сепаратистом себе не вважає, адже відокремлення Луганщини не прагне. Водночас він не проти федералізації України або децентралізації влади, надання російській мові статусу державної, вступу до Митного Союзу. Майдан у Києві сказав своє слово, тепер черга Сходу України відстоювати свої права, каже хлопець. Демократія, демократія, дайте сказати народу, дайте сказати своє слово. Вони кричали: «Юго-Восток, вставай! Юго-Восток встав!» Вони кричали: «Добивай, добивайте свого через революцію! У нас своя революція!» Олександр вчився в російськомовній школі, але нічого не має проти української мови. Однак, коли 2 роки тому потрапив до Львова, принципово говорив російською. Експеримент, запевняє, виявився не надто приємним. Був я в Львовській області, пройшов, поговорив на російському язикі. Ко мені обратились і сказали: «Та це з Донбасу бандит приїхав». Він вірить, що луганці мають обрати свого народного губернатора та самі визначати, в який союз їм інтегруватися. Він вірить, що праворадикальні сили використовували Київський Майдан і просували там свою ідеологію. А один із лідерів Майдану, як стверджує Олександр, начебто закликав заборонити в Україні російську мову. Тягни бок. Він непосредственно на камери говорив це з трибуни Майдану. Он сказал, что необходимо ввести запретить русский язык вплоть до уголовной ответственности. Это я слово в слово вспомнил. И он сказал, что необходимо ввести статус не украинца для русскоязычного. Інформацію він бере не з російських каналів, а з соціальних мереж в інтернеті, ВКонтакті, Однокласники і Ютуб. Там же хлопець дізнався, що Небесна Сотня нібито гинула не лише від куль правоохоронців. Загалом же людей, які поклали свої голови на Майдані, йому шкода. Каже, що розуміє їх, адже проблеми в українців спільні. Олександр хоче, щоб наука приносила більше грошей і не потрібно було працювати по ночам. Тоді часу вистачатиме і на улюблену справу – рибальство. Головна ж його мрія, аби вся ця історія із протестами закінчилася мирно. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода, Луганськ.